Привіт тим, хто годує світ. Хочу поділитись з вами лайфхаком по фунгіцидній розрегуляції ріпаку, актуальній ось зараз восени 23-го року. Прям мощний лайфхак. Розказую, показую. В общем, є всім любима карамба, але вона подорожчала. Вона вже зараз там $40 плюс коштує за 1 літр. Да? І ми її там дуже любимо, і, як правило, починаємо там з 250-300 грам до півлітри. В общем, до літри, до кінця вегетації її може зайти. Да? Але півлітри буде коштувати там приблизно 20 з хвостиком баксів. Да? В залежності від об'єму, який ви купуєте. Але є один маленький лайфхак. Є у нас така штука, яка називається MedExTop і окремо Тебуконазол. Тому, що можна, ось це порівняльна табличка. Ось, це Карамба Турбо, це MedExTop, і нас там затисався Тебуконазол, він же тезіс. От, в Карамбі у нас 30 грам метконазола і 210 мепіквадхлорида. От, а в метконазолі, в медексі, мепіквадхлорида 300, а і ще плюс є прогексидіон кальцію, якого немає в Карамбі. Да? І ну, а тибуконазолу тут ніде нема. Тому нам треба тибуконазол, наприклад, тезіс D500. Тобто, що можна взяти? Можна взяти медекс, в якому є і мепіквадхлорид, той самий, що в Карамбі, але плюс є ще дуже крута діюча речовина прогексидіон кальцію, яка відповідає за укорінення. В Карамбі її нема. Увага! Добавити якогось тебуконазольчика, але в Карамбі там метконазол. От, метконазол до тебуконазола десь приблизно така формула. Тому, що получається? Ми беремо медекс і складаємо його в приблизній пропорції. Да? Відповідно, літр Карамби получається приблизно 100 грам тезіса, 0,5 медекса. Якщо Карамби 0,5, то медекса треба 0,25. Плюс тезіса, опять же, 100 грам. Менше 100 грам тезіса я би не давав. От. Тому, виходить, що 0,5 карамби коштує приблизно 20 плюс доларів. Ну, це ось на гектар нормально 0,5 треба вносити на ріпак. Але якщо взяти медекса 0,25, додати до нього тезіса, то тезіса 100 грам буде коштувати 2 бакса, медекса 0,25 буде коштувати 6,8. І ще треба додати якийсь або турбо, або сульфатоманію, амонію, або акваредію, щоб воно було кисленьке, щоб прогексидіон кальцію спрацював. Якщо не буде кисле, не спрацює. Це приблизно коштує 1 долар. Тому у нас виходить, що 6,8 плюс 2 долара тебуконазол, виходить 8,8 долара плюс 1 долар на якусь штуку, щоб було кисле. І відповідно виходить грубо 10 доларів. Що виходить вдвічі дешевше, ніж карамба. You're welcome. Тільки що розказав вам лайфхак, як отримати медекс, басфовський крутий препарат. Ми додаємо до нього дешевий тебуконазол і виходить приблизно ось десь така заліпуха. Це дуже приблизні розрахунки, але вони виглядають ось так. Будь ласка, користуйтесь. І, до речі, у нас зараз є акція на медекс, та й на тезіс теж, на Гровексмаркеті. Тому тут десь буде номер під цим відео, позвоніть на Гровексмаркет своєму менеджеру і замовте акційний медекс, тобто може навіть получитись ще дешевше, ніж 10 доларів на гектар. Все, велике дякую, хай прибуде з вами урожай.